шановні глядачі, ви дивитесь в момент істини. У студії працює Оксана Чушкіна, і сьогодні будемо говорити про зайнятість дітей. Про те, що можуть робити діти після школи, розповість гість нашої студії. Це, власне, директор Хмельницької дитячої юнацько-спортивної школи номер 1 Василь Янків. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю, вітаю наших глядачів. Перше запитання, та, яке тривожить і турбує, напевне, усіх батьків, дітей. Наразі маємо карантин. Та, і яким чином дітки мають змогу займатися спортом в умовах карантину? Ну, зважаючи на те, що Хмельницька дивізія США номер 1, так як інші спортивні школи, являються навчальним закладом позашкільної освіти, ми працюємо в час, який маємо після закінчення загальноосвітніх навчальних програм. Тобто, друга половина дня і вечірній час. В даний момент ми працюємо вже, з вчорашнього дня пішли діти до школи, і ми працюємо, так як я сказав, вже з 15-ї години і до вечірнього часу. Недавно були карантин, були канікули, у нас повністю була можливість розвести в часі всі наші вікові групи від самого ранку до вечірнього часу, для того, щоб максимально зменшити скупчення наших вихованців одночасно в наших спортивних майданчиках. Угу. Власне, чи готова буде ваша дитяча юнацько-спортивна школа до повного локдауну? Та? Тому що наразі усі говорять про те, що рано чи пізно ми до нього дійдемо, тому що кількість хворих зростає щоденно. Що буде тоді? Ну, ми вже його пережили навесні, всі це пам'ятають. На жаль, в спорті це дуже болюча тема, і ну, повний локдаун він передбачає собою призупинення будь-якої прямої форми спілкування з вихованцями тренерів. Ну, звичайно, є дистанційні, якби даємо завдання, дається певні специфічні вправи, але зважаючи на те, що в нас є ігрові види спорту, всі практично. Для того, щоб отримати результат, має бути команда. А команда – це в залежності від виду спорту. Від 6 до 11 вихованців, які мають бути одночасно на спортивному майданчику чи на футбольному полі. Тому будь-який локдаун чи там обмеження практичної діяльності в спорті, воно дуже-дуже сильно негативно сказується на подальших результатах наших вихованців. Власне, я знаю, що у профтехосвіті, от, зокрема, 25-те ВПУ започаткували таку практику, причому вони були презентовані на загальноукраїнському рівні. Вони практичні заняття, тобто, я не знаю, там, тим спеціальностям, які вони навчаються, тобто профтехосвіта. Практичні заняття саме з профосвіти записують онлайн і демонструють діткам. Чи не намагалися ви щось подібне зробити? Чи це є неефективно? Ну, розумієте, як можна навчити онлайн в домашніх умовах вміння дати передачу там, футбольним м'ячом на 40 метрів? Це для цього потрібно футбольне поле. А м'яч набивати? М'яч набивати, ну це є елемент жонглювання, це не є сам футбол. Це зовсім різні речі. Для того, щоб дійсно вчити грати в футбол, потрібно бути на футбольному полі та надати ті всі відповідні уміння, навички, швидкість, витривалість. А саме головне – це відчуття партнера, тому що це командні ігрові види спорту, і один ніколи не стане футболістом. Він може бути гарним жонглером, може бути акробатом. Але в командних видах спорту без командно-ігрового такого тонусу ніколи результату не буде. Власне, наскільки діти сьогодні активно йдуть займатися спортом, та наскільки багато є бажаючих? Ну, зважаючи на те, що досить наше місто сильно розвивається в молодіжно-спортивному напрямку, у нас нема недостачі в вихованцях, практично всі відділення повністю укомплектовані. І всі тренери мають набрані групи, навіть більше, ніж потрібно. Тому що здійснюється набор, а в кінцевому результаті ми маємо здійснити ще й відбір найбільш талановитих, найбільш красивих, ну, тих, які показують результати, які вже можуть давати віддачу і свою показувати спортивну майстерність. Тому молодь приходить, молодь дуже хоче займатися. Цьому сприятимуть декілька речей, на мій погляд. Це сучасні спортивні бази, які відповідають всім вимогам. Тобто це має бути сучасні футбольні поля, спортивні зали з душевими, з витягальнями. Тому що
На сьогоднішній день люди відчувають, що їм потрібен комфорт. Не тільки, як було в дитинстві їхніх батьків, чи там дідусь, бабусь, щоб бігали на пусті і було за щастя. Ні, на жаль, сьогодні вже хочеться комфорту, і тільки коли є сучасні спортивні такі споруди, може бути досягнений результат. Для цього ще потрібно також відповідний якісний тренерський склад. Це ми маємо в повному обсязі, хоча постійно триває підбір і набір також і тренерських кадрів. Тому що омолоджувати завжди потрібно, при цьому ми намагаємося постійно вдосконалюватися, проводити курси, участвувати в різноманітних семінарах і курсах підвищення кваліфікації. Ваша спортивна база, саме вашою ДЮСШ, якою вона є? Задовільною, четвірочка, чи все-таки відміну? Ну, відміну, мабуть, ніхто собі не ставить. Да? Я можу сказати, що це у нас четвірочка. За останні роки ми значно покращили нашу матеріально-технічну базу. Це, ми маємо два таких локальних комплекси. Це на вулиці Спортивній, 17. Маємо два спортивні зали, один великий, другий маленький. Велике штучне футбольне поле з освітленням. І також два роки тому закінчили будівництво двох сучасних міні-футбольних майданчиків і капітальний ремонт майданчику з тваринним покриттям. Зважаючи на ці названі мною умови, відділення футболу і гандболу, я вважаю, забезпечені повністю, і в них досить сучасні є умови для занять. Інша локація, така масштабна, це стадіон Поділля, у нас центральний стадіон, який також на балансі ДЮСШ номер 1. І він задовольняє потреби наших легкоатлетів, дякуючи тому, що декілька років тому введено в експлуатацію легкоатлетичне ядро. І також футболістів, які можуть час від часу тренуватися, бо ігри проводять на газоні спортивного комплексу Поділля. Угу. Власне, ви говорили про те, що діток на гуртки відбираєте тих, яких так. є більше можливостей, які більш схильні до занять спортом. Яким чином, ну, і я так розумію, що навчання у вас відбувається безкоштовно, чи це за гроші? Так, у нас повністю безкоштовне навчання, ми заклад комунальної власності міської, і тому за рахунок бюджету міста Хмельницького ми утримуємося повністю, і тому навчання безкоштовне. Користуючись нагодою, ми якби запрошуємо всіх юних наших хмельничан на наше відділення, приходьте, записуйтеся. Кваліфіковані тренери з ними будуть проводити свої заняття, і в подальшому буде визначено, хто зможе займатися професійніше, а хто лише фізичною культурою, а не спортом. А як виглядає, от, скажімо так, співбесіда та, для, до прикладу, футболіста? Та, що потрібно знати, як потрібно готуватися? Щось потрібно готувати? Отак, ну, потрібно, в першу чергу, прийти до нас в ДЮСШ номер 1 на вулицю Спортивну, 17. З собою потрібно мати м'ячик свій, свою спортивну форму, взуття відповідне. І тренер тоді каже, який час проводиться заняття, і дає елементарні вправи разом з іншими вже вихованцями, які, можливо, там місяць-два чи три займається. Коли дитина гарно, гармонійно розвинута, швидко, скажімо так, метикує, вона уловлює ці завдання і виконує на рівні, там, чому чуть-чуть гірше. Якщо дитина, можливо, по деяких причинах не встигає за своїми ровесниками, у нас є таке поняття, як дублюючі групи, для того, щоб там більш простіше заняття, більш для новачків, скажімо так, але в першу чергу ми хочемо охопити всіх, пересіяти, так би мовити, через спортивне сито всіх вихованців, і тоді вже ті, які дійсно найкращі, найвитриваліші, найкмітливіші, залишаються вже в групах вищої спортивної майстерності, які вже дають результат з часом. Стосовно змагань, та наскільки часто дітки мають змогу поїздити? Ну, я розумію, що в умовах карантину це, напевно, знову ж таки, використовується слово «повний локдаун», та ніхто нікуди не їздить, ну, але зрештою, до карантину така можливість була чи ні? До карантину так, коли ми ще були в помаранчевій зоні, ми приймали участь двома командами чемпіонатів України з футболу серед команд першої ліги і готувалися команди з баскетболу дівчата, з гандболу юнаки дівчата, з волейболу. І вже в листопаді мали починатися ігри з цих видів спорту. На жаль, червона зона нас призупинена і відмінена як чемпіонат України з футболу серед дітей, так і поки що немає календарів змагань по інших видах спорту. Єдине, що відділення регбі, успіли вони у вересні-жовтні провести зональні змагання,
і досить дуже успішно виступити в фінальних, ставши чемпіонами України в своїх вікових групах. Це ми встигли до нашої червоної зони. Чим можете похизуватися? Якими досягненнями от, саме ваших вихованців? Є чемпіони, заслужені спортсмени, можливо, я не знаю. Ну, є чемпіони, є заслужені спортсмени, дуже багато, тому що школа вже практично більше 50 років функціонує. Ну, найбільше наше досягнення – це бронзова призерка Олімпійських ігор Афін в складі збірної команди України з гандболу. Це Лариса Заспа, майстер спорту міжнародного класу. Також є, колись у нас займався володар Кубку УЄФА з футболу, це Богдан Шершу, вихованець такий. П'ятикратна чемпіонка України з футболу жіночого Андрушак Ія. Ну, теперішній тренер футбольного клубу Ковалівка Колос, який нещодавно виступав в Єврокубках, Руслан Костишин, наш вихованець. Також безліч багато. Капітан збірної України з волейболу і італійського клубу Перуджо Олег Плотницький, також наш вихованець. Це тільки індивідуальні, скажімо так, сильні спортсмени, які заграли в командах рівня всеукраїнського та світового. Також є і дитячі досягнення. Це нещодавно, от тільки що я говорив, що регбісти стали чемпіонами України серед своїх вікових групах. Були досягнення в баскетболі чемпіонами України були дівчата, юнаки в волейболі були друге місце, і футболісти бронзової призери першості України також були свій час показували достойний результат. Власне, ви говорили про те, що змагання були, відбувались, їздили, завойовували кубки і медалі. Зрештою, хто проплачує участь у змаганнях? Тому що, ну, я, до прикладу, в музичній школі навчалася, та в нас, я не знаю, яким чином, але наша керівничка робила так, що для нас це було безкоштовно, або якась дуже символічна сума. У вас як? Ми всі офіційні змагання, яких участвують наші вихованці, повністю за рахунок бюджету оплачується і виїзди, і проживання, і харчування дітям видається. Тому умови досить хороші, і батьків мінімальний мають фінансовий тягар. Єдине, що коли комерційні турніри, то, звичайно, це вже за рішенням тренерів, за рішенням батьківського комітету. Можуть самі батьки вирішувати, що доцільно чи недоцільно, і якби частково фінансувати ці поїздки. Всі решти змагання за рахунок бюджету, за рахунок нашої школи. Тобто таким чином можливість для того, аби досягнути якогось рівня у спорті, дається усім діткам, незалежно від усім. Тому що, зважаючи на те, що ми бюджетна організація, ми несемо і соціальну функцію. Ми безкоштовно займаємося, тобто любі верстви населення, любі діти можуть до нас прийти і отримати якісні послуги в сфері спорту. І це дуже важливо, я вважаю, в нашому місті, і необхідно зберегти і надалі. Ви, власне, говорили про якісний тренерський склад. Насправді, та дуже багато от суперечок. Тренер важливіший там в досягненні результату чи бажання дитини? Ну, завжди говорять, що успіх – це 90% там важкої праці тренера і вихованця, і там лише 10 або 5% – це талант особистий, який там закладений природою. Тому тренер повинен мати повний контакт, як психологічний, так і фізичний, скажімо так, щоденний своїми вихованцями. Зважаючи на те, що їх в тренера 20 приблизно в кожній команді, то досить таке суттєве навантаження йде на тренера, і тут потрібна підтримка як батьків, що тренер сказав, значить потрібно виконувати, так і самих вихованців, що я сьогодні не піду на тренування, чи сьогодні я полежу з комп'ютером, тоді результату ніякого не буде. Це в комплексі має бути відбуватися постійно. Я, власне, зараз повернуся до теми коронавірусу. Чи було за цей час, поки працюєте, та випадки, коли дітки, не доведе Господи, хворіли та мали результат COVID-19? І що в таких випадках робите? Тому що у нас дуже часто по школах просто замовчують факти захворювання, тобто десь підпільно батькам в групу кидають і просять не розголошувати. Чи були у вас такі випадки? І що робите? Чи знають батьки, перш за все? Ну, офіційно у нас таких випадків не було. У нас на наших об'єктах спортивних встановлений температурний скринінг. Ми всіх відвідувачів обов'язково вимірюємо температуру. Також стоять місця для антисептичних засобів, тобто для рук, для
щоденне вологе прибирання всіх територій, які можливі. Ну і плюс, крім того, що у нас заняття проводиться максимально на свіжому повітрі, що теж у свою чергу сприяє дотриманню гігієнічних вимог. Власне, ви згадували про стадіон Поділля. Він наразі, я так дивлюся, пустує. А взагалі, чи мають люди право, просто хмельничани, приходити і займатися собі там безкоштовно? Тобто бігати, я не знаю, що завгодно робити? Ну, в основному бігають, якщо відверто. В основному бігають, тому що газон стадіону Поділля – це є таке дуже ніжне і раниме таке, я називаю це, живий організм, тому що не можна просто топтатися по зоні. А він постійно потребує догляду щоденного, копіткого, щоденного. Тому що, якщо за ним не доглядати, це буде пустир, а не газон. Газон – це дуже складна така є наука за його доглядом, утриманням, там, підсівати, підкормлювати, удобряти, укатувати, поливати, стригти. І це все потрібно дуже ретельно і вчасно виконувати. А щодо бігових доріжок, вони в нас в вільному доступі для всіх мешканців міста Хмельницького. Стадіон працює з 6 години ранку, відкриваються ворота, і до 22 години вечора. Єдине може бути обмеження – це коли проводяться футбольні матчі або інші спортивні крупні заходи, то вішається оголошення, що буде тимчасово обмежений доступ на бігові доріжки і на секторі для легкоатлетичних змагань. Тому, а так, в принципі, вільний доступ, і всі спортсмени, як відділення легкоатлетики ДЮСШ номер 1, також обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, мають змогу вільно, якісно займатися і при цьому давати гарний результат. Ми маємо приклад нашого славетного спортсменку Марину Бех-Романчук, яка постійно тренується на нашому стадіоні в секторах для стрибків довжину і показує фантастичні результати. Надіємося на подальші її успіхи на Олімпійських іграх. Які проблеми на сьогодні є в сфері позашкільної освіти та дітей? З чим стикаєтесь? Дивіться, зважаючи на те, що в нас є 5 ігрових видів спорту, а власна база може забезпечити лише 2 – це гандбол і футбол, те, що я вже казав, в нас є все-таки досить серйозна проблема для інших відділень. Допустимо, баскетбол базується на базі політехнічного коледжу НВК номер 2, ЗОШ номер 29. Волейбол на базі волейбольного клубу «Новатор». Регбісти на сьогодні мають вже стадіон політехнічного коледжу, але це літній час. Зимою знову ж у нас виникає проблема їх забезпечення навчальним місцем тренувальним. Це звертаємося до загальноосвітніх шкіл, до їхніх спортивних майданчиків, до їхніх спортивних залів. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати Департаменту освіти і науки, всім керівникам загальноосвітніх шкіл, керівництву Хмельницького національного університету та політехнічного коледжу за те, що ви йдете на зустріч і дозволяєте використовувати ваші спортивні об'єкти для занять мешканців Хмельницького, в тому числі і ДСШ номер 1. Добре, я так розумію, що просто немає де займатися, та окремо видом спорту. Так, окремо і бажано. А що робиться для того, аби зрештою з'явилася у вас своя спортивна база? Щось робиться, які перспективи? У нас є своя спортивна база, але в перспективі є дуже один хороший, скажімо так, грандіозний ще один проєкт, майже аналогічний тому, який зараз будується на Прибузькій, це палац спорту, ми всі розуміємо, це дуже дорогостоюча і необхідна річ для міста Хмельницького, але на балансі ДСШ номер 1 знаходиться земельна ділянка на колишньому співочому полі, що хмельничани розуміли, поблизу Тавої на Заречанській, біля 3 гектарів, на якому запроєктовано, є вже виготовлено проєктно-кошторисну документацію нашим управлінням капітального будівництва на будівництво спортивного комплексу і стадіону, і міні-футбольного майданчика. Тобто це буде передбачати практично майже аналогічний спорткомплекс, який будується зараз на Прибузькій, лише кількість посадочних місць буде 1500. І стадіон на 2000 посадочних місць. З натуральними розмірами, які необхідні для футболу, з поливом, з освітленням і всім. Якщо ввести ще один такий спорткомплекс, де можна було б розмістити команди з гандболу, баскетболу, волейболу, тоді ми б повністю могли б сказати, що ми дійсно це забезпечимо. Ми розуміємо, що це довготривала перспектива,
Але над цим треба працювати, тому що якщо не буде перспектив, не буде планів, то і не буде розвитку. Ви казали, що в управлінні капітального будівництва навіть є проєкт, так? Є виготовлена проєктно-кошторисна документація. Скільки коштує? Яка вартість такого об'єкту? В цінах минулого року це було біля 170 мільйонів гривень. Так. Це, звичайно, ми розуміємо, що для міського бюджету це не, наразі не посильна сума, тому що ми бачимо, як важко будується поле спорту. Постійно йдуть деякі затримки там, з субвенцією державного бюджету на той об'єкт. І, ну, дякуючи тому, що була допомога держави на той об'єкт, розпочали це будівництво поле спорту. Наразі надіємося, що все-таки кошти надійдуть і завершиться такий об'єкт великий і перейдемо до наступного. Тим більше документації вже є, земельна ділянка є, лишилося справа тільки за коштами. Лишилося тільки відновити гроші. Так, так, так. Власне, на завершення нашого ефіру я хочу, аби ви наразі розповіли батькам і діткам, от хто зацікавився та хто захоче, дай Боже, не буде все ж таки карантину, прийти і записати свою дитину, що потрібно мати із собою і куди підходити? Ну, потрібно з собою мати тільки носій доступ про народження дитини, якщо є код ідентифікаційний. Якщо брати дитина код без батьків прийде, що буде? Ну, я не думаю, що ми її виженемо, ми її приймемо обов'язково, але порадимо, щоб батьки все-таки знали, бо тому що необхідно, так як дитина неповнолітня, щоб батьки написали заяву про вступ до дитячої юнацької спортивної школи. І тоді ми, згідно того, яка це вікова група, які це чи юнаки, чи дівчинка, ми визначаємо тренера, якому буде займатися з цією дитиною. І далі все те, що я казав, своя спортивна форма, і приходить на заняття дитини. І медична обов'язкова довідочка про те, що дитина здорова. Ну і займаємось, так? Ну і займаємося, так, дуже безкоштовно. Дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас на ефір. Я хочу нагадати телеглядачам, спілкувалися із директором Хмельницької дитячої юнацької спортивної школи номер 1 Василем Янківим. Власне, вам дякуємо за те, що дивились нас. На все добре і хай щастить. Дякую, до побачення.